Українцям комфортно бути українцями у Хорватії. Міська рада та мерія підтримує українську національну меншину. Ми переконались, сприяння із боку влади справді є. У міській раді також є представники нацменшин, які беруть активну участь у діяльності міської ради. Місто дуже пишається національними меншинами. І колись, коли була Австро-Угорщина, національні меншини збагачило Хорватію чи зі сходу, чи з півдня, але найбільше з півночі, від Загребу. Голова Української всесвітньої координаційної ради обговорив з очільниками міста стосунки між країнами, з адміністраціями і радами українських міст, зокрема Львова, Тернополя, Івано-Франківська. Саме з цих областей і походить більшість українців Хорватії. Влада зацікавлена у встановленні статусів міст-побратимів, а також у відкритті консульства Хорватії. Мер Загреба пообіцяв виділити українському товариству приміщення. Виділення приміщення для української громади – питання технічне. Ми це питання вирішимо. 10 років тому, згідно з переписом населення, у Загребі було близько 340 українців. Може, за кількістю це не так значимо звучить, але за їхньою діяльністю це дуже активна меншина. Цього цілком достатньо, щоб організувати приміщення для української меншини, щоб вони могли вести свою діяльність. Ще одна важлива зустріч Михайла Ратушного відбулася у стінах Хорватського собору з головою парламенту Йосипом Леко. Сподіваюся, що ми можемо легко порозумітися. Як народи, як держави, ми маємо численну діаспору. А також маємо історичні події, які є подібні і для вас, і для нас. Михайло Ратушний та Йосип Леко обговорили питання визнання Голодомору 32-33 років геноцидом проти українського народу. Минулим скликанням хорватського парламенту це питання було внесено до порядку денного, але лише з технічних причин за нього не голосували. Йосип Леко запевнив голову Української всесвітньої координаційної ради, що питання визнання Голодомору буде повторно внесено в порядок денний, і хорватський собор проголосує за це рішення. Було отримано запевнення від голови парламенту, що хорватський парламент має намір поставити на голосування і проголосувати питання визнання Голодомору з геноцидом, злочином проти українського народу. Я думаю, саме напередодні 80-ї річниці цих сумних роковин це дуже велике зобов'язання, і можна бути тільки вдячним депутатам хорватського парламенту за те, що вони приймуть таке рішення. Я вірю, що Хорватія і хорватський парламент приєднаються до міжнародної світової спільноти, міжнародних інституцій, організацій, інших парламентів Європи і світі і визнає Голодомор в Україні злочином геноциду проти українського народу.